Угорські провайдери кабельного телебачення почали транслювати українське мовлення, повідомило посольство України в Угорщині. Повідомляємо, що завдяки спільним зусиллям Міністерства культури та інформаційної політики України, посольства України в Угорщині та Угорської асоціації комунікацій створено умови для трансляції з квітня 2022 року українських телеканалів в угорських кабельних мережах. Провайдер кабельного телебачення «Телеком» у Будапешті вже транслює телеканали «Україна-24» та «1+1», які об'єдналися для проведення цілодобового новинного телемарафону. За інформацією Угорської асоціації комунікацій, з 31 березня майже усі мовники та провайдери кабельних мереж на території Угорщини мають відповідні технічні параметри та юридичні умови для трансляції українських телеканалів. Посольство вдячне за оперативно проведену роботу Угорській асоціації комунікацій в особі голови асоціації Ференца Кері, Національному відомству ЗМІ та комунікацій, а також речниці української меншини у державних зборах Угорщини Брігіті Суперак за сприяння в реалізації ідеї.